І сьогодні дійсно ми там вже почали відновлювати електроенергію по місту Ізюму. І ми плануємо десь впродовж тижня-двох під'єднати 90% міста Ізюма. Ну, звичайно, що зараз ми говоримо про ту інфраструктуру житлову, перш за все, яка вціліла. Крім того, запустили сьогодні підприємство хлібопереробне. Ми, коли першу буханку взагалі за війну взяли, деякі люди хотіли плакати. Вдихнули оцей запах цього хліба, оце було взагалі. Особливо, коли вдома борошна вже не було, пекти його було ніде, а коли ми його то спекли, то це хліб. Як кажуть, хліб то все. Також ми продовжуємо запускати електроенергію і завтра плануємо подати її на місто Вовчанськ. Два дні тому це місто Куп'янськ був, Шевченкове. Цей вузол також є вкрай важливим, тому що там фактично електроенергія йшла від території там окупантів, і ми змогли там переєднати мережі і дійсно подати вже з території нашої відповідно держави. Сьогодні також ми запускаємо відповідну котельню, яка була повністю відновлена. Вона була окупантами, знов ж таки, повністю зруйнована. І ми тим самим забезпечуємо подачу теплоносія до майже 15 тисяч абонентів населеного пункту Рогань і фактично передмістя міста Харкова.